Вийшов на пробіжку і зібрав кілька мішків сміття. У Дніпрі жителі займаються плогінгом. Це екологічний рух, який поєднали зі спортом. Він з'явився у Швеції 4 роки тому. Відтоді став популярним і в інших країнах світу. Але чому припав до душі дніпрянам? І де прибирають? Зі спортсменами поспілкувалася наша Айміна Арнаут. Микита почав займатися спортом у 2016-му. Чоловік розповідає, для себе обрав пробіжки. Це було кілометр, два, п'ять, десять, дійшов до 20. За рік йому вдалося покращити результат удвічі. Микита подолав марафонську дистанцію, пробіг 42 кілометри. Згодом чоловік вирішив, тренування мають приносити користь не лише йому, але й іншим. Я прочитав, що є таке направлення плогінг, яке прийшло до нас із Швеції. Це направлення, в якому ти біжиш і одновременно збираєш мусор. І я зрозумів, що чому б нам такого не зробити. Одного разу на тренування запросив і товариша. Кирило каже, прийшов на пробіжку і здивувався. Я побачив, що хлопці взяли з собою сміттєві пакети і почали збирати сміття. Для мене це був шок перший раз. Згодом я сам взяв з собою рукавиці, також є пакет сміттєвий, тому підтримуємо. Зараз у їхній команді вже понад 80 людей. Вони прибирають у різних куточках Дніпра, бігають уздовж набережної і на житломасиві «Перемога». Також очищають від сміття парки та центр міста. Це знайомство, це спілкування, це позитивні емоції від прибраних цих місць. Ми можемо трішечки допомогти нашому місту. У Дніпрі хлопці не єдині, хто вирішив поєднати хобі з корисною справою. Також цього року жителі навчили прибирання собак. П'ятеро хвостатих збирали сміття на березі річки. А дехто на каяках із бензопилами та мотузками взявся розчищати від завалів діївські плавні. Айміна Арнаут, Микола Шараєвський, деталі.